До свого коріння повернувся громадянин Німеччини Харольд Новак. У Семенівській школі земляка як дорогого гостя зустрічали короваєм і піснями. Спасибо. Тут вчилася його мати Станіслава Стряпчик, яка зникла із села у роки Великої Вітчизняної війни. Односельці розповідають, що вона була вродливою і розумною дівчиною, добре знала німецьку мову. Харольд Новак жив у Польщі і Австрії. Дітям і вчителям розповів, що мати рідко згадувала про Україну, але туга за своїм корінням перемогла, і він вирішив знайти родичів за допомогою німецького бюро програми «Жді мене». Пошуки тривали півроку, допомогли колишні випускники Семенівської школи Галина та Олександр Корнієць. Freue mich riesig. Я настолько счастлив. Hier sein zu dürfen. Что смог сюда приехать. Ich habe wirklich meine Heimat gefunden. Я действительно нашел, обрел здесь свою родину. Моя мама тут и была, Алёша, мой будет. Моя мама здесь была, Алексей, мой дядя. Я попозже тоже понимаю, але... Тут є теж тохта фон моя тамте. Здесь также присутствует дочь моей тети. Гела. Моей тети Гелы. Наталья. Моє серце тут є. Моє серце тут знаходиться з вами. Den Kuchen essen wir zwar. Ми, конечно же, съедим этот каравай. Але ich habe noch etwas anderes mitgenommen. Но я ще взял с собой кое-что. Das ist hier Erde. Я взял с собой отсюда землю. Und ich nehme eure Herzen mit mir. І ваші всі серця я візьму теж з собою. У Семенівці живе багато далеких родичів Харольда Новака. Директор сільської школи Людмила Рубаносова, його троюрідна сестра. У навчальному закладі ведуть свою пошукову роботу. Тут зібрали дані про дядька Харольда Олексія, що загинув під час війни. Зворушений прийомом земляк із Німеччини пообіцяв обов'язково повернутися і подякував за теплий прийом. Дякую багато.